Ідея прийшла через проблему війни, тому що зараз ми проводимо багато часу у бомбосховищах, в яких якість повітря не є дуже хорошою. Їй усього 14, а вона вже ділиться схемою роботи очищувача повітря для бомбосховищ, який створила власними руками. Вентилятор затягує повітря всередину пристрою. Там воно проходить через вал, який обернений у спеціальний фільтр, а саме губку. Повітря проходить через губку, зволожується, очищується і виходить через бокові отвори. Пластикові коробки та губки, іграшковий вентилятор та плати і павербанк. Саме з цих підручних матеріалів восьмикласниця Дар'я і зібрала свій перший винахід. Я вирішила, що треба зробити пристрій, який очищуватиме повітря в укриттях і допомагатиме людям почуватися краще. Аналогічну мету ставить і 15-річна винахідниця Катерина. От тільки за основу свого очищувача старшокласниця взяла водоростя. Саме вони, каже дівчина, і стануть дієвим фільтром. В пластиковій пляшці знаходиться конденсатор, який підключається до розетки. Він прокачує повітря у банку, на дно банки з водою. Бульбашки з водою проходять через товщу водоростей, які це повітря очищають. Пристрій працює і досить вправно. Усі свої вироби юні винахідниці обов'язково тестують. Проводився експеримент. Пляшку заповнювалася тютюновим димом. Протягом 10 хвилин позбавлялася більшості запахів тютюну, а протягом 20 хвилин, тобто по закінченню 20 хвилин, було повне очищення повітря. Саме за такими дівчатами майбутнє української науки, переконаний їхній керівник. Цей ліцей, ці діти – це майбутнє, якому будуть зацікавлені усі вищі заклади. Ці школярки, як і ще за півсотні юних винахідниць з усієї Дніпропетровщини, є учасницями другого етапу проєктної школи «Техногілс рулять». Головна її мета – популяризувати практичну науку серед дівчат. Тут їм підкоряються навіть дрони. Юні науковиці вправно літають на віртуальному симуляторі БПЛА. Мені дуже сподобалося це нове цікаве завдання. Тепер я розумію приблизно, як наші військові також керують такими дронами. Організатори кажуть, зацікавити дівчат планують так, щоб в майбутньому свою кар'єру вони будували саме в Україні. Дівчата презентували своє дослідження щодо землетрусів, космічних подорожей, боротьби зі сміттям, там навіть вирощування сільськогосподарських культур. Мета – заохочувати дівчат до занять наукою, технологіями, вселяти в них впевненість у собі, доводити їм на прикладах успішних жінок, що це можливо. Математикиня, дослідниця космосу, історикиня та навіть підкорювачка крижаного континенту Антарктика. На зустрічі «Техногілс» усі школярки мали можливість поспілкуватися із жінками, які вже побудували успішну кар'єру в науці. Мені дуже сподобалося, я не очікувала, що буде настільки круто, і я побачила багато відомих та класних спікерів. Я дуже багато чого дізналася. Проєктній школі «Техногілс» вже 6 років. Її підтримує компанія «Інтерпайп», яка в Дніпрі активно розвиває технічну освіту для школярів, зокрема для дівчат. Довгий час наука вважалась чоловічою справою. «Техногілс» впевнено руйнують цей стереотип. Ми розуміємо, що в умовах економіки сьогодні роль жінки буде зростати, тому що багато чоловіків вони зараз воюють, дуже багато людей недостатньо, ми всі розуміємо в економіці, тому роль жінки буде зростати. Таким чином робимо наш такий перший внесок – заохочення дівчаток, які, ми сподіваємося, в майбутньому оберуть технічні професії, стануть інженерами, науковицями і будуть розвивати Україну. Дарина та Катерина, приміром, вже визначились. В майбутньому обидві ліцеїстки прагнуть стати інженерками, аби їхні винаходи мали практичну користь для українського суспільства. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.